Основним питанням чергового засідання Слов'янського виконкому був звіт керівника дитячо-юнацької спортивної школи. Наразі у закладі працюють три відділення – греко-римської боротьби, спортивної гімнастики та легкої атлетики. Взагалі можна виділити у відділенні греко-римської боротьби два члени збірної Донецької області – Придкова Володимира та Волошина Марко, які є переможцями та призерами як всеукраїнських, так і міжнародних змагань. У відділенні легкої атлетики є дві перспективні спортсменки – Гаценко Тетяна та Слищенка Поліна, які є членами збірної Донецької області. Вони вже готові до високих спортивних результатів. Серед першочергових потреб закладу – розробка проєктно-кошторисної документації для створення спортивного залу на базі колишнього дитсадка на вулиці Шнурківській. Це дозволить розширити можливості спортивної школи, підвищити кількість займаючихся та покращити сам навчально-тренувальний процес. Проєктно-смітна документація готується. На наступний рік, в принципі, є всеукраїнська програма по стадіонам і залам спортивним, тому ми будемо в ній участвувати. Починаючи з 22 листопада, проїзд в тролейбусах знов подорожчає на 1 гривню. Відповідне рішення виконком ухвалив за результатами громадських слухань, які проходили протягом вересня та жовтня. Тариф складатиме 4 гривні. Виконком затвердив акт обстеження пам'ятника літаку Як-40, який не має балансоутримувача. Згодом його планується довести до ладу. Самоліт літак Як-40 буде потім з часом передаватися на КП «Благоустрій». Тобто беремо як безхоз, оформляємо як безхоз, і далі його содержанням буде займатися КП «Благоустрій». Приведіть в порядок. До виконкому звернулися керівники підприємств, які працюють на території колишнього содового заводу. Вони скаржаться, що останнім часом водоканал припинив водопостачання в цьому районі. Вони взяли 200-ку трубу, варили туди задвіжку, використовував менший діаметр вставки, і закривають нам воду на не тільки моє підприємство, а й підприємство керамікам і так далі. Ми вимушені будемо просто закриватися. Води нету ні для технологічних процесів, ні для... От, у нього, допустим, грузчики відмовляються грузити, тому що їм після цього робота пильна, їм негде просто привести себе в порядок. Міський голова пообіцяв вирішити проблему найближчим часом. Розберуться, значить, задвіжку ставили, я зрозумів, коли по хіміці були перебої, ми по графіку давали чітні і нечітні дні, коли ограничила вода Донбасу. Це відповідно. Чому зараз не відкрили задвіжку? Зараз вияснимо. І ще одна новина. Виконком дав добро на спорудження пам'ятника захисникам України, який планується встановити на перетині вулиць Центральної та Банківської. На черзі створення проєкту монумента.